Виставу «Каля-маля» дуже полюбляють юні глядачі молодіжного театру. Її герої упродовж усього дійства шукають юного художника, щоб він виправив свої малюнки. Сильно потерпає кінь, який лишився без потрібних ніг. 11-річної Дарини – це одна з найулюбленіших вистав. Тому свою роботу вона присвятила саме героям «Каля-маля». Я нарисувала, як сцени, там, де мама зустрічається з конем. Після зустрічі мами з конем той погодився разом із нею шукати юного художника, щоб він домалював йому ноги. Поруч висить інша картина Дарини. Намальована вона за мотивами вистави «Кришталевий черевичок». Рисувати мені подобається, тому що це моє хобі і мені просто це цікаво. Максиму 10 років. Сьогодні він іде до 5 класу. Також юний художник навчається в образотворчій студії Тетяни Охріменко. З усіх вистав молодіжного театру хлопцю найбільше подобається Івасик Телесик. З неї Максим і взяв головного героя для своєї роботи і намалював Івасика Телесика на тлі соняхів. Мені подобається малювати, тому що мистецтво, яке дарує красу. Роботи Максима, Дарини та інших юних художників можна побачити на першому спільному арт-проєкті «Світ театру», який проводить молодіжний театр та творчі студії міста. Кожному малюнку легко знайти враження юних художників від театральних вистав. На одному улюблені герої зібралися разом з іншими учасниками вистави. Поруч герої намальовані окремо. Також художники підготували портрети акторів, гра яких сподобалася найбільше. На відкритті виставки були самі автори, їх батьки і дніпряни, які зацікавилися дитячими роботами. На кожному малюнку є номер. В нагоді він стане під час голосування. Цей арт-проєкт ми започаткували вперше. Він буде тривати до 5 жовтня. 5 жовтня будуть підведені ітоги. І за ними діти отримають нагороди. Нагороди від професійного журі, від голосування глядачів і від тих акторів, портрети яких вони зробили. Глядачі зможуть проголосувати, написавши номер малюнку, який найбільше сподобається, на своєму квитку. А 21 вересня всі чекатимуть на відкриття театрального сезону. Першою покажуть прем'єру вистави «Люблячі жінки Марселю». Олександр Славний, Дар'я Ланевич, Опенюс, телеканал «Відкритий».